потім я перекладу. Вислухаю. Вислухаю. А батьки розмовляють? Чи вони знають? Ну, мати нема вже, А, на жаль. ну вона знала. Ну, Так, мати, ну, так, вона ж, мати так. розмовляла. Бо в мене менша дочка, вона зараз дуже важко, їй 2 з хвостиком років, і вона зараз не знає, якою розмовляти. Дружина російська мова, батько українська. Дружина не розмовляє українською взагалі? Ні, розмовляє, просто вона із Сумської області. То вона розмовляє так погано, як я? Ні, вона розмовляє добре, але вона думає російською. Я думаю, наприклад, українською. Я могу тоже на русском разговаривать, но это немножко будет на таком легком тормозе, потому что мне нужно каждое слово передумать. Вот. И иногда может такое, как оливец, ну, карандаш, вот что-то такое суржик. Тому я розмовляю Ukrainian. So we'll get started soon. Can you just let him know that if at any time he needs to take a break? Коли вам треба буде It's перепинок, ви just скажіть. Or water. Or water. Чи воду, чи... Yeah. Western water. Yeah. Camera's just rolling and We're rolling. We're good? We're good. Okay. All right. Well, so Olexander, Yeah. for the camera, I'm gonna have you state your name, full name, where you're from, and where you're living now, and just briefly describe how you got here. Okay? Так, мене звати Олександр, фамілія Гайдай. Мені повних 39 років. Родом з України, з міста Київ. Very good. І зараз де ви живете? А зараз наразі мешкаю в місті Eden Prairie. Eden Prairie. Okay. What are your favorite memories from home in Ukraine? Чи можете ви коротко описати свою подорож сюди? Коротко? Окей. Моя дружина з дітьми була в Литві. Вони були, ну, я їх туди відправив. Вони були без мене десь місяця 3. Потім я до них приїхав. Ми сіли на літак, прилетіли в Чикаго, з Чикаго в Eden Prairie. І ось я тут. Так. Це коротко так. So you came here to Chicago first, and then moved up to Ви жили в Чикаго? No, чи... літак. Чикаго, car, Eden Prairie. It was just a stopover. Mm. Right, next one is about home. Yeah, so, you know, I want him to talk about memories of home, his hometown, what life was like before. What are your memories of home before coming here? Які ваші спогади про дім? До того, як ви приїхали сюди? Favorite memories? Ну, я б сказав, вони ще свіжі, тому що я недавно приїхав. Ну що, там лишилися друзі, батьки. В суті, все, всі спогади. Ну, дім. Ну, все. What was his favorite thing to do home? Чим ви займались там вдома? Я і моя дружина лікарі. I am doctor. My wife doctor. Можна по-українськи. Окей. Моя дружина за спеціальністю медичний психолог. Я, ну, лікар-гігієніст, лікар санепідемстанції. В Америці такого нема напрямку. У нас є санепідемстанція, ну, такий напрямок медицини. Але останні 10 років я за спеціальністю не працював, я працював у фармбізнесі. Фармкомпанії – це лікарські препарати. Промоушен лікарських препаратів. Як ви проводили свій вільний час? Я взагалі активна людина, мені кудись треба. Ну, самому і дітей вигулювати, щоб не скучно було. Київ місто велике, кожні вихідні ми десь подорожували по Києву, за Київ, з друзями, на дачі, там, Дніпро.
Тому кожні вихідні ми десь кудись виїжджали. Ось так. Before the war, what were his plans for the future? Let's stick to the question, because that makes it easier. What dreams or aspirations did he have? No, okay, so we'll go online. Mhm. Які мрії та прагнення ви мали перед війною щодо себе, щодо своєї родини? Ну, більш-менш всі мрії, які я хотів здобути, я це зробив. Ну, сама перша була мрія своє житло мати. Я це здобув. Сім'я в наявності, діти є. По суті, робота є, сім'я, авто, подорожі. Ну, повністю реалізована людина була. Ну і кар'єрний ріст був. Тому ще якісь сподівання. Ну, все, що було, тим був задовільний. Отак. Супер. I wasn't using the microphone. Now it's my fault. Yeah. I remembered. We're picking it up, so it doesn't matter. You can put it back on the stand Alright. if you want. So the next question, and I'll hand over the microphone to you once I'm done announcing in English. Did you manage to bring any objects or mementos with you from home? Ви встигли взяти з собою якісь предмети чи сувеніри, коли ви йшли? Предмети, ну, одяг, ну, частково. От, наприклад, цей одяг, це з України. Ми не так багато брали речей, тому що це все було якось так швидко і не так багато можна перевозити речей в літаку. Тому все необхідне. Ну, щось таке спеційне, якусь пам'ять. Пам'ять, вишиванки. Вишиванки привезли. Це сама така. У мене вишиванка, в дружини вишиванка, в дітей вишиванки. Це сама така класична пам'ять, яку Це можна було. Така частка. Да, і ми от, як у нас в народі кажуть, вигулюємо одяг десь 2-3 рази в рік. От недавно був День Незалежності 24 числа. Вийшли. So pretty much their clothes. And вишиванки. Vishivanki, yes. Pretty much that and ran, right. Understood. Eugene, could you put the mic on the stand because we hear all the movement of the mic? Oh, would it be helpful if I just had it in front of us like that's this? Perfect. Here. That should pick it up. You didn't tell me to wear my вишиванку. Sorry, I wasn't planning on it either. Нічого. Okay. So what does home mean to you now? How has displacement or having to leave home, in Ukraine, how has that changed your definition of what home is now? Що для вас означає дім? І як переміщання змінило ваше визначення дому? Ну, дім – це те місто, де я народився, де в мене було дитинство, юність. Ну, і я вже дорослий, до сформованої людини. Друзі, сім'я, ну, мається на увазі батько, мати, другу сім'ю я забрав з собою, тому дім – це те місце, де ти сформувався. Так? Де ти став таким, яким ти приїхав уже сюди. Тому що сюди я вже приїхав сформованою людиною, якою став в Україні. That's right, fully understood that. Okay, we're gonna change subjects a little bit, and so the next questions we're gonna ask are about the day that you decided to move. What was going on? What were the most challenging moments that you experienced during that time? Question. What were the most
Just challenging. wanna make sure. Yeah. Мгм. Mhm. Зараз будуть такі питання, як що таке стійкість? Які були найважчі моменти, які ви пережили? Окей. Коли ви вирішили їхати? Ну, самий важкий був період це той перший день, коли це був вранці, коли я встав, зібрався на роботу, бо в Києві воно ще не дійшло від уня, так сказати, війни. І буквально десь через годину ми вже зібралися і почали їхати з Києва до моїх батьків. Мої батьки живуть під Києвом. Ось, по дорозі бачили воєнну техніку, яка їхала в сторону Києва. Ось, це було так якось незвично. Ось. Другий етап теж такий важкий був, це коли я свою сім'ю вивозив на Закарпаття. Спочатку я їх пробував вивезти через потяг, Київ-потяг, але там було неможливо. Там дуже велике скупчення людей було, давка була і важко дітей було, там могли їх просто придавити. Тому вирішив на другий день їхати. Їхав я 2 суток, тому що блокпости і з ночівкою було, важка дорога була. Довіз, слава Богу. Це такі 2 таких важких періоди було. Ось так. Це ви їхали на Закарпаття, так? Так, я вивозив своїх, матір і дружину з дітьми на Закарпаття подальше, тому що на Закарпатті було трошки тихіше на той момент. На той момент нічого не прилітало. Тому це такий, був перевагочний шлях. Просто вирішував, чи вони лишаться в Закарпатті, чи будуть далі їхати за кордон. В подальшому вони поїхали в Литву і мешкали там. Ось так. I'm curious. He may have answered this already, and I missed it. Okay. What exactly, was the decision? What caused the decision of okay, we're up and leaving now? What was it? Just the knowing that the war is happening. Was there anything going on with extended family? What made them decide? Okay, now's the time. We need to leave. They went to Western Ukraine. They didn't leave Ukraine yet. Okay. So So they started bombing. So they started bombing. Kiev, and they went towards the western part of Ukraine Okay, so they. with his mom and his kids and wife. So they didn't, at that time, they didn't immigrate out yet. Mhm. They were still in Ukraine, because in the western part, in the Carpathian Mountains, Mhm. there was no action. It was Okay. still quiet. So it was the act of bombing that was kind of well, we got to get out of Yeah, here. he said in the morning Okay. Understood. it was evident that we were getting bombed. Mhm. So, after what you witnessed, what gives you the strength to move forward? Що дає вам сили рухатись вперед після всього, що ви пережили? Одне, сім'я, family. Mhm. And what of hope for the future? І що дає вам надію на майбутнє? Що дає? Тільки одне, що наші переможуть, і все буде добре, і буде можливість кудись повернутись, тому що, я ж кажу, там лишилось багато людей, яких хочеться побачити. Так. I think we can move on. Very good. So the next section is legacy and ancestral ties. And Наступна частка буде про спадщину та родові зв'язки. so, are there any family or ancestral stories that gives you strength, that gave you the strength to move, gives you the strength daily to keep, building a life here now? Are there any
for example, grandparents that experienced hardships, and you kind of take their stories and keep them in heart and kind of inspire you to move forward. Чи є якісь сімейні історії чи історії предків, які допомагають вам з міцності у ці часи? Ну, мені мої батьки казали, що в мене фамілія козацька. Історія. Тільки це, я не знаю. Ну, моя фамілія Гайдай. Тому So he's saying Cossack blood? тільки це. Okay. Are there any Ukrainian cultural traditions or practices you hold on to since moving here? Чи є певні українські культурні традиції чи практики, які ви дотримуєтесь особливо чи у ці важкі часи? Ну, традиції. Кухня вважається традицією. Так. Якщо так, то да, ну, у мене дружина. Та й я готую добре, не гірше дружини. Тому да, у нас ще наша українська традиційна кухня, вона така. Не в обіду американській традиційній кухні, але вона така більш корисна, більш така насичена і, і смачна. І вона більш натуральна. Багато натуральних продуктів, мінімум ГМО. Тому так, кухня. Може, є щось інше, які традиції, Традиції. які ви затримуєте? Сімейні традиції виховування дітей по нашим традиціям, бо в Америці трошечки все по-іншому, навіть виховання дітей, теж кажу, не в обіду американських традиціях виховання дітей, але в нас якось більш таке, дитину, навіть після 21 року, як тут кажуть, 21 рік проходить, і дитина якби на свої. Тут у нас сімейна підтримка, йде така все життя. Не доходячи до якогось віку, поки живі батьки, вони завжди підтримують своїх дітей. Ну і навпаки, поки живі батьки, діти завжди підтримують своїх батьків. Така взаємодопомога все життя. This leads into the next question pretty well, and I think this is probably the most important one of this section. How would you like your children and their children to remember your story, the reasons why, that the events that led you to becoming a refugee, why you moved? What would you like your legacy to be? I will ask one question at a time. Як би ви хотіли, щоб ваші діти та онуки запам'ятали вашу історію? Історію міграції. Та взагалі люди мігрують не від хорошого життя в більшості випадків, тому вони в будь-якому випадку будуть згадувати, тому що в нас в українській традиції є таке, що щоб пам'ять, так сказати, предків не забували, тому це все пересказується. Тому я думаю, мої діти своїм дітям, та я думаю, на той час я буду живий, мої внуки, я теж буду розповідати. Далі, я думаю, на 3 покоління вперед ще будуть знати про цю імміграцію, яка по неволі сталася. Як би ви хотіли, щоб вони запам'ятали події, які привели до того, що ви стали біженцем? Та я навіть не знаю, як на це питання відповісти, тому що на позитивній ноті не скажу, тому що, повторюю, що міграція не від хорошого життя, тому всю правду, яка була, щоб вони не забували історію нашу, українську, і чому так все це сталося. Щоб коли вони потрапили в
країну, вони розуміли, чому так сталося, чому така ситуація сталася, і не забували це. І робили висновки при цьому, які, я думаю, допоможуть їм в своєму житті. Ось так. I think I understood some of that. What would you like for the world to remember about Ukraine and what's going on? А що б ви хотіли, щоб світ пам'ятав про Україну у ці часи? Та він не пам'ятає, він знає, він чує світ, всю правду. Тільки декілька країн не хочуть чути, або, не знаю, не чують. А так, що ми обороняємо свою землю, що ми обороняємо свою землю від загарбників, які вчора якби були нашими, як вони називають, братами. Тому тільки це ось. He sees all? Hmm? Did he say something like he sees all? Yeah, he says the world sees the truth. There's only a few countries who don't see the truth. Mm-hmm. And these countries, their citizens used to call us brothers. That's coming up. Mm-hmm. So, the next thing we want to talk about is this concept of community, both good and bad, because there's some divisions happening as well. The first question, have you had help along your journey to get here? Чи отримали ви допомогу під час подорожі? І чи відчували ви якесь почуття спільності чи єдиності у цей час? Так, я приїхав із моєю сім'єю по програмі UFU. Так, була підтримка від держави, півроку бенефіти. Бенефіти фінансові, фудстемп. Ось, тому що на момент приїзду у нас ніяких документів не було, ні дозволу на роботу, нічого. Зараз, в процесі цього півроку ми це все здобули, так, права, лайсенс, дозвіл на роботу, який, завдяки ньому я зараз працюю. Ось, плюс український ком'юніті, спільнота нам допомагала. Всі українські ком'юніті, вони локалізуються біля церков, і ми якраз Марія нам теж досить велику допомогу, морально, в неї там, при церкві були для таких, як ми, біженців, Безкоштовний магазин. Як всі в народі називають, безкоштовний магазин, Ось. Це теж допомогло, тому що ми деморалізовані були, ми приїхали, ми нічого не знаємо, тому це все. Плюс місцеві люди, українці, які вже мешкають тут 5-10 років, теж допомагали нам ввійти в це суспільство, швидше зрозуміти його і жити нормальним життям. So it sounds like he's getting involved with the Ukrainian community. Yeah, Maria Matashevska organized that store at the church. Yeah. That's how I reached out to all guys through Maria. Yeah. I know her as well. So this question might be a little bit more challenging to talk about. So in my family, I had to help my cousin leave Mykolaiv. I helped her get to Italy. I also have another cousin that lives in Russia. And there's been a pretty big split, a big rift in the family, in the extended family, as a result of this war. And so Женя каже, що він має двох кузен.
Миколаїв. Так, одна з Миколаєва, то він допомагав їй приїхати в Італію. Мгм. Так, Ілля, все? Mhm. And the other one, З Росії. так, і друга в Росії, і це велика проблема у їх такий І розкол. вони, гештальт такий, да, вони по-різному сприймають So the one that's in світ, Russia is for Russian. інформацію. Mhm. Exactly. Так, ну та, що в Росії, то вона проросійська. So Да, I guess the question is, has there been І divisions це таке within his питання family? для вас, у вашої родини. Війна якось розколола вашу родину? Бог милував, не було такого. У мене, ну, в дружини є корені з Росії, але там адекватні корені з Росії. Вони, спілкуючись по телефону, дають намікають, що вони розуміють картину, але відкрито не говорять, тому що там слухають, вони бояться. У мене немає корнів з Росії, тому все добре. Нема розколу ні там, ні в Україні, тому що ми всі в Україні, всі пострадавші. Да. Пошкоджено. Да. Так? Це то слово? Ні. Ну, неважливо. Да. Розумію. Да. Right. So you've experienced community here with the local Ukrainian community, and you mentioned they've been very helpful. And how do you think communities within Ukraine and here in the United States can come together to support one another? А як на вашу думку, громади, як в Україні, так і за її межами можуть об'єднатись, щоб підтримати одна одну? Український? Угу. Так Ще- як? Ну, що нам ще треба зробити? Та вже все робимо. Ну, все, що можна, донатимо, підтримуємо. Ну, ми от в Міннесоті, в Міннеаполісі є підтримка постраждалим воїнам, Які стратили кінцівки? да, які втратили кінцівки. Ми донатимо. Ну, у нас наша українська ком'юніті різні робить зібрання, ну, збор коштів на це все і під Україну теж. Тому да, донати. Це максимально все, що ми робимо, ну, вже просто вище нема куди. Просто And we're вже. doing everything. Да. Okay. So we can move on. So the reason we're doing this is because I'm trying to create new music and art for this project I've been commissioned. And I want the music and art to really open up people and have an emotional response to what's going on with the local communities here. Моя така мрія, щоб писати музику таку, яка буде розкривати серця та душі, щоб люди почули, які у їх почуття є. Бо коли таке все робиться, ну, таке буває, що люди просто закриваються в себе і більш нічого не чують, і не відчувають. То це на що ми робимо цей проєкт. So, are there, since the war and moving here, are there any cultural songs, stories, or art that's resonating with you on a deeper level? Чи є якісь культурні пісні, казки чи твори мистецтва, які зараз звучать у вас набагато глибше? Ну, пісня «Калина», цю пісню всі знають, вона топова в даний період. «Калина». Калина. Ой, Калина. Лузі. Ой, «Калина», да. Okay. Ось, гімн України.
in Є Ukraine? Україна. Ну, у нас і до цих подій була різноманітна палітра музики. Ну і зараз ще більш патріотична стала, більш така кольорова, я б сказав. Mm. What does peace mean to you, especially after the experiences you've had? Що для вас означає мир, особливо після пережитого? Мир? Ну, мир. Щоб діти живі були, щоб всі радувались життю, не думали про погане, розвивались як всередині, так і зовні. Це мир. Щоб близькі були всі живі. Це мир. I think we're gonna move that into hope for the future of Ukraine, because I think that's the two are connected, and if he wishes to return home someday, You don't want to ask, how did your... we'll ask that last. Okay, so what do you want me to ask now? What is your hope for the future of Ukraine, and do you wish to return home someday? На що ви сподіваєтесь щодо майбутнього України? Чи хочете ви повернутися додому? Я хочу повернутися, але не знаю коли. Мені, коли я тільки приїхав, багато хто задавав, ти хочеш повернутися чи не хочеш. Я кажу, хочу, тільки не зараз, тому що зараз нема куди повертатися. Тому, наприклад, 2 роки назад я навіть не знав, що я буду тут. Життя таке часто змінюється, і ти не знаєш, що буде через рік. Тому взагалі хочу, але життя покаже, як буде далі. Have your dreams and goals, aspirations for life changed since becoming a refugee and moving here? Як змінились ваші мрії чи цілі після того, як ви стали біженцем? Цілі? Чесно, ніяк не змінилось. Ні цілі, мрії. На даний момент закріпитися в Америці, тому що, я ж повторюю, що я не знаю, що буде через рік в Україні. А жити потрібно, плюс сім'я, яку теж потрібно розвивати. Вона сама розвивається, плюс я як головний, як у нас в сім'ї чоловік головний, тому стараюсь покращити благополуччя моєї сім'ї на даний момент в Америці. А далі буде видно. I mean, we're gonna ask him if there's anything else he'd like to talk about, but since it's kind of towards the end of the interview, anything that he wants to talk about freely, now's the time. Ви б хотіли сказати ще щось про те, що ми ще не запитували? Так. Розмова була досить повноцінною, тому більше нічого. Anything the local communities here, Minnesotans, that you would like them to know? Чи може ви щось хочете сказати нашій тут місцевій громаді? Підтримуйте Україну любими шляхами. Там не тільки фінансово і морально. Це теж важлива функція людей, які живуть тут, для людей, які живуть в Україні. Так. Підтримка. Нам потрібна тільки підтримка. Так. That's good. That's it. So. Can you guys just take one picture of your phone of the 3 of us? Just as a Yeah, that's a good idea. Зачекайте. We're going to turn off the gear Yeah. first, so we're done.
Mhm. Okay. If you give it me my phone, I'll connect with you and then. Yeah. you can just do it. I'm gonna use your